дорогих глядачі, перед вами гурт «Лем ми з села Команча», який вже 8 років на сценах Польщі та за кордоном презентує лемківські пісні. Їх поєднує любов до культури, народного мистецтва, побуту та мови населення східної частини Лемківщини. Керівником ансамблю «Лем ми» є пан Володимир Копилець, а художнім керівником – пані Мар'янина Яра. Я думаю, що всі ви вже дуже добре знаєте ансамбль «Лем ми», так що не будемо передовжувати. Запрошуємо на сцену «Лем ми» з Команчі.
musimy się złączyć. Rozmowy.